Роботу за професією або ж на будь-який смак пропонують на ярмарку кар'єри, який відкрився в приміщенні Ужгородського міського центру зайнятості. Представники 32 підприємств та організацій, які функціонують на території Ужгорода та району, ознайомили охочих знайти роботу за вакансіями. А їх тільки в Ужгородському центрі зайнятості з початку року зареєстровано 878, з яких 637 вже знайшли своїх працівників. Станом на сьогодні ми маємо 128 вакансій. В місті Ужгороді 128, з середньою зарплатою 3997 гривень, ну 4 тисячі, середня. Прогрес є. Скільки шукають роботу? Шукають роботу біля 525 чоловік, тобто на одну вакансію претендує четверо ужгородців. Якщо говорити про Закарпаття в цілому, то роботу через центр зайнятості сьогодні шукає більше 6 тисяч осіб. І хоч кількість вакансій значно менша, той, хто активно шукає роботу, її знайде. А особливо на таких заходах, як ярмарок кар'єри, кажуть в центрі зайнятості. Зі свого боку, роботодавці люб'язно інформують про умови працевлаштування як в усній, так і в письмовій формах. Ми пропонуємо такі вакантні посади, як на кухара до нашого батальйону. Робота непогана, думаю, буде всім подобатися. Також ми набираємо зараз кандидатів на роботу в патруль і також в конвой. Я зараз прийшла з невиробничими вакансіями, які ми пропонуємо. В основному нам потрібні люди в інженерно-технічний відділ нашого підприємства. Ну, цікавляться, підходять, заповнюють анкети і беруть контакти і кажуть, що зайдуть до нас. Прийшли, по-перше, запропонувати, які у нас є вакансії, поспілкуватися з населенням, дізнатися, який є попит на які саме вакансії. У нас є дуже широкий вибір вакансій, залежить від кваліфікаційного рівня самого співробітника або працівника, який шукає роботу. Це може бути, навіть якщо є без освіти, починаючи з касира, навіть до керівника відділення. Лише за першу годину роботи ярмарок кар'єри відвідали більше сотні ужгородців, серед них чимало студентів та школярів. Отримавши інформацію від роботодавців, кожен намагається знайти роботу до душі, хоча майже всі зізнаються, знайти її важко. Адже вона повинна бути в першу чергу з гідною заробітною платнею та хорошими умовами. Півроку тому, як я за то прийшов. Ось стою на біржі, от, ну, роботу собі підшуковую. Зараз на фоні стану здоров'я, мабуть, що ця ідея не виглядає так блискуче. І хотілося б знайти, звичайно, роботу, але в свого профілю. Тобто приймання телевізійних сигналів в важких зонах. Цифровий конструктор мертвих зон – це досить незвична спеціальність, і навряд чи можна знайти подібну вакансію вже в такому абсолютному дусі. Подивилась на всі пропозиції. Ну, я вам скажу, що, наприклад, мені не 17 років, і мене цікавить графік роботи, який пропонують, мене цікавить зарплата. Ну і умови, тобто це мають бути умови, скажімо так, невредні, щоб зимою було не холодно, літом не жарко. Згідно з даними обласного центру зайнятості, найбільш затребувані сьогодні професії – інженерно-технічного спрямування. Роботодавці готові приймати не тільки працівників із досвідом роботи, але й самі навчати. Головне, аби було бажання працювати.